Ага. Тобі принося, тобі. Так його клич. От принесла. Іди туди. Приносить тобі? Ну, тобі вже виходить, а тут у нас мінечок. А то нам слайдовий. Ось сюди. Ну, тобі клич принося його. Тобі хочу, тобі. Ти мені хочеш дати, дружок. На, ти, можеш кинути. Ось він приносив. Тобі не холодно, Стевчо? Ні. Коли у мене собачка, я йому кидаю, він приносить. Домінічка, хочеш попробувати? Так, то мені коли ви, я тобі вдасть. Скажи, чіпи. І тільки кидай, він зіп принесе. Це вона. Вона. Так, мені, хоч мені, давай мені. Хай, чіпи. Я на сонці. Чіпи, давай, чіпи. Так, туди, як у нас десь на дачі, да, тут? Чіпи. І не скажеш. Я не люблю просто. Да, і не скажеш, що ми знаходимося в іншій країні. Чіпи, я не люблю. От, Люксембург. Чіпи. Околиці міста, от такі от приватні будинки тут. От в такому ми тут тимчасово проживаємо. Діти не хочуть нікуди їхати, бо тут така чудова собачка. Він тобі приніс. Беріть, беріть собаку, забирайте в рот. Ти ж котов, куди ти забираєш?